Знаний у нашому краї і колектив сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Клячанівське», що на Мукачівщині. Господарство уже 15 років успішно займається вирощуванням зернових та технічних культур на 2000 гектарах землі. Тож клопотів у працівників вистачає. Та передумовою успіху є новаторський підхід, злагоджена робота та любов до своєї справи. І навіть цьогорічна засуха не завадила отримати хороший врожай. Директор товариства «Клячанівське» Іван Ярославович Гіряк зауважує, що на землі нелегко працювати. Клопотами та непередбачуваними ситуаціями повниться хліборобський рік. І не завжди результати залежать від власних старань. Природа диктує свої умови, подекуди неприємні. Але з Божою поміччю ми обробляємо землю, засіваємо її, збираємо врожай. Тож нехай завжди з вами перебуває Господнє благословіння, зичить всім Іван Ярославович. Нехай кожен день буде багатим на тепло і любов, на достаток та успіхи у ваших справах. Вдалого вам засіву і щедрих ужинків на життєвій ниві. Нехай над вами завжди буде мирне небо, яскраве сонце, а у кожному домі живуть добро, злагода та любов.